з 15 до 19 жовтня. Впродовж тижня у прямому ефірі на каналі ТВ4. Телевізійний проект «Передвиборчі дебати 2012». Щовечора о 20:00 змагатимуться кандидати-мажоритарники 5 виборчих округів Тернопільщини. Хто переконливіший, чия програма краще відповідає запитам краян? Відповіді на гострі запитання експертів. Хто готовий говорити про свої вчинки та рішення у прямому ефірі? Кому виборці Тернопільщини довірять мандат народного депутата? Теледебати на ТВ4, аби 28 жовтня зробити свідомий вибір. Вже зараз на сайті ТВ4 та у соціальних мережах залишайте запитання та побажання. Шановні кандидати-мажоритарники, запрошуємо до участі у дебатах.